про головне – події в Харкові та області 7 жовтня. Російські каби вночі вдарили по Харкову та найближчому передмістю. В обласному центрі окупанти вполювали дерева в лісопарку. За містом бомби наробили більше лиха. У селі Черкаська-Лозова каб влучив у приватний будинок. Троє людей постраждали, в тому числі 16-річний підліток, повідомила Харківська обласна прокуратура. Руйнування в приватному секторі були й у Малій Данилівці. Там увійшлося без постраждалих, але ворог пошкодив лінію електропередач та елементи залізниці, повідомив голова громади Олександр Гололобов. Через це зранку скасували електрички на Харків із Дергачівського напрямку. Уже після обід начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко поінформував, фахівці «Укрзалізниці» частково відновили пошкоджене полотно. Рух електропотягів між Харковом і Новою Козачою поновили. Перша електричка вирушила о 15:10. 44-річна харків'янка може відправитися за ґрати на 8 років за роботу на ворога. Жінку затримала СБУ. Спікер управління Служби безпеки в Харківській області Владислав Абдула повідомив подробиці. За версією слідства, співробітниця сфери громадського транспорту Харкова просто під час роботи фіксувала місця, де бачила військовослужбовців ЗСУ. Далі в режимі онлайн повідомляла дані в один із ворожих телеграм-каналів. Мобільні телефони з доказами у жінки вилучили, їй повідомили про підозру. Зараз фігурантка в СІЗО. Півтисячі пожеж у екосистемах Харківщини сталося за тиждень. Вогонь знищив понад 400 гектарів сухої рослинності та хвойної підстилки. За даними ГУДСНС України, в Харківській області в цих пожежах загинули 5 людей та ще троє отримали опіки. Рівень пожежної небезпеки на Харківщині надзвичайний. Начальник ДСНС регіону Артем Астахов заявив, уже 2 місяці рятувальники очікують на дощі. Саме вони здатні радикально покращити ситуацію. І перші ознаки покращення з'явилися сьогодні. Харків у день трошки побризкало дощем. Після такої посухи цього, звісно, замало. Проте синоптики Харківського регіонального центру з гідрометеорології прогнозують зливу з грозою вже вночі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.